Садика. Да. Потом мама забрала, и потом папа. И Катя, Куся, и Кузя, и Куся, и Катя. А Куся, и Катя. А вот бабуся решили достать яблочки. И она боится достать яблочки. Кто не дружа? Папа. Послухай, їде на мотоцикл, не забирає мене на мотоцикл. Чого він не забирає? Послухай, я вдома сиджу, а папа сам поїхав на мотоцикл. Не хоче тебе на роботу брати? Ні. Послухай, я плачу. Так а чого ти плачеш? Послухай, я плачу. Ти ж уже велика. Навіть я плакати.
А Соня гуляла? И ты плакала? Да. А рана була? Да. Ти злякалась? Да. Що мама вкусно готова, Аріш? Арін? Кашу, пельменчики, пельменчики, пицца, пешки, пицца, ще сок, капусок. А котлети? Грязну, бля. Де ти вимазалась, розкажи мамі? А? Спускалась і вимазала оце. А де спускалась? У паровозику. У паровозику спускалась? Так. Да. І тапочки вимазала? Так. Да. І колготки? Так. Да. Все вимазала? Так. Да. А як же ти тепер в садик підеш? А хто тобі бантики так в'язало то? А? Як звати воспитательницу? Ліна, мама. Ми картошку їли. А ще що їли? Їли. А ще що давали? Ти кушала? Какао. А ти кушала? Так. Да. Не балувалася? Все покушала? Так. Да. Шпаєр. Тільки я не зусім цей шпаєр. Не гузгати ти спала? Ні. Да. А чого? То ходять, фоткати. Та щось папа тобі купив, обіщав. Пластилін. Що ви там відкриваєте? Пластилін. Пластилін. А що там трохтить? А ну ліпи-ліпи. Що ти там казала? Я буду їсти їх. Ти Діда Мороза ждеш? Так. Да. Скоро під'їде? О, диви букви. Мама і папу. І маму, і папу слухала? Так. Да. А що ти оце мені розкажеш? Йолка. Ось йолка яка гарненька, да? А віршик про Новий рік? Насипити снігу в база, та ще краще буде навіть на свята. От умничка, от. Гарнюся, оце на тобі тут. Букерочки. І подарунок. Що там, Дід Мороз? Що там, Аріш? Ти ж письмо написала мені, так? Да? Вона по телефону дзвонила. А, то і по телефону ще, да. Що казати треба? Що сказати треба? Чемоданчик. Будеш кота лічити. А ну, покажи. Що тут є? Ну, це мама вже тобі розкаже. Це слухач, трубочка. І окуляри які. І а градусник є? Положили? Саме головне. Врачі окуляри носять. Отут написати врач Аріша. Ось градусник є там. Бачу. Напишемо врач Аріша, я так її сюди знову цікаю. Да? Каже Дід Мороз, спасибо. Веди себе ще хорошо і на следующий рік теж прийду. Приходить Аріна? Да. Тільки ж слухай маму і папу. Добре? А ну, Діда Мороза поцілуєш? Пока. Та скаже він колючий, не бриється ж цілий рік. А ну послухай Муні там. А це що? Мы рядом много-много лет.
жизненным дорогам. Уверены всегда мы лишь в одном. Людей хороших не бывает много, с которыми ты рядом день за днем. Вместе мы с тобой, мы все время. Стало мені жить всі по класті, не ночима ні. А мама сказала дідусю, наскільки ти будеш дорослим? Та щас, дідусю, мені кісточку не треба дитись. Та щас, дідусю! Мама сказала, мама, можна я кишку набив? Хлопці за голову! Коста коліна, вони мене не чують. А як треба всі? А дівчата? І дівчата, і я так само. За голок вона мене не чує. Каже, на коїнах вона мене чує. Коли ми спали, поїхала в садочок, оділась і зустрічала Асиївну з мотоциклом. Да? Це ви мовите віза, надо духи ті віза, бо от бачиш сигнал тут, петушок золотой, петушок на теж на хлемі живе, золотой. І ще корови живуть на хлемі, вони молоко дають, ще кисіль. Молока! Діла. Ну, щас. А як ти це Павло сказала? Да, я не можу сказати, через тебе це стосується, а через мене це стосується. А коли ти приїдеш? Ну, мене скучає. А, ти чи це що? Ти взяла? Забиває яблуки, такий маленький хлопчик привітався, а мальчик до нього привітався. Коняка лежече, і ку-ку-ку, там ще покалапає, пиве-пиве, аж до белиха. Виступ. Сорока білоблока, ловика, білоблока і свалила. Молочка надоїла, кашечку потом надоїла. Ловка його нафиїв, йошок його під квіточку викинув. Чому теж
вам, чому теж сюди? І чому? Ні. Полетів пташка, а чому не літа? А місяць в небі зв'язним, як видуманий, у наші крохи сльози невиданные, и маленькое горе безмерное. Приснилось что-то злое, наверное. А звездочки в окошко глядят, глядят, и уложила кошка своих котят. Не спит лишь наша крошка, и ясный взгляд, как звезды горит в ночи. Нет повода, ей-богу, для этих слез. Давай поспим немного, мы в свете звезд. Ждет сказка у порога, ночной наш гость. И ветер в трубе молчит. А завтра солнце встанет приветливое. Погода сразу станет безветренною. Ночные эти слезы случайные, пусть будут нашей маленькой тайною. А звездочки в окошко глядят, глядят, и уложила кошка своих котят. Не спит лишь наша крошка, и ясный взгляд, как звезды горит в ночи. Нет повода, ей-богу, для этих слез. Давай поспим немного, мы в свете звезд. Ждет сказка у порога, ночной наш гость. И ветер в трубе молчит. А звездочки в окошко глядят, глядят, и уложила кошка своих котят. Не спит лишь наша крошка, и ясный взгляд, как звезды горит в ночи. Нет повода, ей-богу, для этих слез. Давай поспим немного, мы в свете звезд. Ждет сказка у порога, ночной наш гость. И ветер в трубе молчит.